ми не привозимо готовий продукт культурний, ми його робимо спільно. Закарпатці і слобожанці готували цю програму спільно. Це буде унікальна виставка, це будуть унікальні концерти, це будуть унікальні кінопокази і зустрічі, і все. Форум передбачає те, що кожна культурна подія є, власне, провокацією до розмови. Ми би хотіли, щоб глядачі могли ставити запитання, щоб вони могли обговорювати, щоб вони могли рефлексувати. І саме тому маємо форум. Одним із елементів головної виставки, яку відкриють в перший день форуму, є ось ця композиція «Масляна». За задумом автора, вона відтворює народне свято та передає дух Слобожанщини. Ідея полягає в тому, що взагалі-то свято Масляна, проводи зими і тому подібне, пов'язане з якимось святом. Проблема полягала в тому, як придумати, щоб це було і народне, і скульптура, і це було на рівні пластичного рішення. Грамотно, професійно, щоб це все було. Програма форуму передбачає відкриття понад 10 виставок. Оскільки це не виставка там всього найкращого чи якихось імен, це виставка дослідження. Наш метод такий: ми дивимося дуже багато творів митців регіону і вибираємо ті твори, які нам здаються дуже характерні для регіону, які торкаються якихось дуже важливих проблем, які теми, які там переходять з генерації в генерацію митців, які там об'єднуються генерації. І таким чином ми намагаємося створити художній образ регіону. Офіційне відкриття форуму розпочнеться сьогодні о 16-й годині в культурно-історичному центрі «Совине гніздо». Вхід на всі події буде безкоштовним.